Інтерв'юєш дітей, які були в Маріуполі тоді на початку повномасштабного вторгнення. Ти розумієш, що вони пережили жахливі речі. І ти обстежуєш цю дитину, в неї немає розладів психічного здоров'я. Мене деколи, це, знаєте, я просто німів. Я питаюся, які у вас спогади, а дитина каже, гарні. Я думаю, вона, знаєте, щось не то. Вона каже, я була з батьками. Моя мама пригортала мене до серця. Вона співала мені пісень. Мій тато мав таке відчуття, що він хотів мені розповісти все, що він знає найгарніше на світі. І ми сиділи в тому підвалі в темряві, але вона каже, мені ніколи в житті ще так не було світло і тепло. Вітаю! Це проєкт «Планета людей», підтримка від The Ukrainians Media, де ми намагаємося зрозуміти, як не зневірюватися і триматися. Нашим гостем сьогодні є Олег Романчук, психотерапевт, дитячий психіатр, директор Інституту психічного здоров'я Українського католицького університету. Дуже добре, що ви з нами, пане Олеже. Дуже дякую за запрошення. Ми сьогодні будемо говорити про спільноту, і в цьому контексті можемо говорити про дві великі екстреми. Спочатку українці об'єдналися, продемонстрували усьому світові, що таке спільні дії і спільні перемоги, але з іншого боку, ми можемо говорити про абсолютно атомізованих людей. Людей, які вже, скажімо, 4-й рік можуть сидіти у себе вдома і боятися вийти на вулицю, з різних причин. Наприклад, це можуть бути люди, які бояться бути мобілізованими. От, власне, для таких людей, які зараз вімкнули YouTube і дивляться нашу з вами розмову, як би ви пояснили, що таке спільнота і чому спільнота – це важливо? Якщо почати з самого початку, з визначення, бо під спільнотою люди називають дуже різні речі, дуже важливо розуміти, що не просто група об'єднаних людей – це є спільнота, бо людей може об'єднувати спільний ворог, якесь спільне тимчасове завдання, груповий нарцисизм, і деколи це страх може їх тримати разом. Але в моєму розумінні спільнота – це є група людей, які об'єднані цінностями. І ці цінності є обов'язково про цінність теж і свободу, і гідність людини. І вони не просто об'єднані, але вони теж плекають цінність доброго стосунку. І в такому сенсі спільнота є справді ДНК всього. Тобто ми можемо сказати, що це певна матриця, в якій людина стає людиною, без якої людина просто не може реалізувати своєї природи. Якщо говорити мовою психології, така велика основоположна теорія психології – це теорія прив'язаності. І теорія прив'язаності, вона є про зв'язок, але про зв'язок не який ув'язнює тебе, не який сковує тебе, не який робить тебе невільником групи чи якоїсь ідеології, а зв'язок, який є життєдайним, який робить тебе, власне, вільним. Тобто це про корені, без яких ти не можеш реалізувати свої крила. І з точки зору науки ми розуміємо, що коли людина є в такому зв'язку, це найбільше благословення, яке вона може мати в житті. Це корелює з усіма факторами: розвиток, реалізація себе, стійкість, розкриття свого потенціалу, щастя, психічне, фізичне здоров'я і так далі. І, відповідно, оця матриця, вона може бути в сім'ї, вона може бути в команді на роботі, вона може бути в громадській організації. І вона всюди буде трішки інша, бо зрозуміло, що робота – це не сім'я, але є спільний прототип оцього життєдайного стосунку і цінностей. І тоді, коли воно всюди є, тоді, що дуже гарно, що всі спільноти, вони десь як соти в вулику, вони створені для того, щоб інтегруватись на макрорівень, і тоді Україна може бути спільнотою спільнот, світ може бути спільнотою вільних народів і так далі. Що спільнота є оцим атомом цивілізації любові. І без неї ми просто не можемо бути собою. От ви, пане Олеже, кажете, що там найменший приклад спільноти – це сім'я, і можемо по-різному це розглядати. Там я і мама з татом, я і мій партнер, я і мої діти. Але коли ми говоримо про такі більші спільноти, які можуть зустрітися десь там в трамваї чи на роботі, то ми мусимо говорити теж про щось, що нас об'єднує. Ви вже частково згадали і про цінності, і про стосунок. Я, напевно, року з 2004-го постійно чую таке словосполучення «зшивати або склеювати країну». Так? І це намагалися робити і через культурні ініціативи, і через якісь соціально-політичні проєкти. Але якщо отак поставити питання в лоб,
А що є отими нитками чи тим клеєм, який склеює нас таких різних галичан і мешканців Полтавщини, Слобожанщину та Ужгород, Донецьк і Львів? Мені здається, що це йдеться про національну ідею. Тобто національна ідея – це, власне, оці сузір'я цінностей, які є свого роду нашим чумацьким шляхом, які показують нам не просто якусь коротку дорогу, от пережити разом там війну, а які показують нам те майбутнє, в яке ми хочемо бачити для себе, для своїх дітей, для дітей своїх. І дивлячись в це майбутнє, ми розуміємо, що з одного боку це гарно, що ми різні. Бо Україна була би дуже бідною, якби ми стали якісь, знаєте, одноманітними людьми, які, знаєте, все в них однаково. Але дивлячись це майбутнє і шукаючи цю національну ідею, для мене, наприклад, весь час повномасштабної війни я дуже-дуже чую Шевченкове «І будуть люди». І я це чую, бо це його погляд в майбутнє, що будуть люди на оновленій землі. Він згадує, до речі, що врага не буде супостата, там умруть ще незачаті і царята. Тобто ми маємо від чогось звільнитися, ми маємо так без нашого ДНК щось забрати, що було тоді вшите. І тоді він каже, буде син і буде мати. Я думаю, йому Рима просто не дозволила ще вставити батька, бо буде спільнота. В суті, буде спільнота. Та, бо Шевченко – це дуже про спільноту. І дивлячись оце майбутнє, і будуть люди, мені це не просто відгукується, а, наприклад, я працюю з сім'ями полеглих героїв. І я часто слухаю історії про них. І я питаюся, от що там, ваш батько, доньку питаюся, що він вам казав в житті найголовніше, от яка його спадщина. І я від стількох людей чув то саме, я це чув теж не тільки від сімей загиблих героїв, що вони кажуть то саме, що батько казав, що може ти не будеш професором чи кандидатом наук, але я хочу, щоб ти був людиною. Бо бути людиною, там, щоб ти була людиною, є найважливіше. Я в часі повномасштабної війни мав зустріч з хлопчиком, я дитячий психіатр, я консультую дітей, йому там 12 років, в нього важка форма такого одного синдрому, що йому дуже важко чітко говорити. І я його питаюся, знаєте, коли я знайомлюся з дітьми на консультації, я питаюся перше так, ким ти хочеш бути, як ти виростеш? А він каже, світлою людиною. І мене це так зворушило, бо я думаю, що найгарніше, що може бути в Україні, це світлі люди. Так, це найгарніше, що може бути. Я теж думаю, що коли люди будуть світлі, вільні, гідні, то економіка буде процвітати, корупції не буде, знаєте, буде солідарність, буде творчість, буде розквіт, буде багато гарних речей, але ключем до того є, що мають бути люди. Так, що ми насамперед маємо бути людьми, і я думаю, це те, що нас об'єднує, бо це щось, що є метарівним, це є Полтавщина, Гуцульщина, знаєте, це так, ті люди вдягнуті так, чи співають такі пісні, але насамперед ядром є людяність, а бути людиною – це вже тоді наступне питання. Що значить? Хлопчик знає, світлою людиною. Так, знаєте, ми кажемо, бути воїнами світла, не просто не озлобитися, знаєте, не щорніти серцем. Що це люди любові, це люди надії, це люди правди, люди гідності, люди свободи. І мені дуже подобається така національна ідея. Я хочу в таке майбутнє. Так. І ключем до цього знову, щоб увійти в то майбутнє, щоб там були люди, нам треба спільнотою туди увійти. Бо без спільноти людина не стане людиною. Я хочу вас в цьому контексті запитатися. Я з вами дуже погоджуюсь. В мене з'явилась мимовільна усмішка, коли я слухав вашу відповідь. І про Шевченка, і про цього хлопчика, який хоче стати світлою людиною. І мені хочеться в це майбутнє, очевидно. Але з іншого боку, сьогодні вранці я спілкувався зі знайомим, який їхав у поїзді і слухав російськомовну розмову двох жінок середнього віку. А інша моя знайома розповіла про те, що підлітки в українських великих містах пішли вже від того бажання і вибору спілкуватися українською. Мова це лише один з прикладів. І оцей ресентимент, який настає, цей відкат назад, який вже не раз переживало українське суспільство, мене засмучує думка про це. Бо я відчуваю величезний потенціал, величезну силу цього ресентименту. Тому я, можливо, в цьому контексті ще раз спитаю у вас, що може бути оцим клеєм момент, який не просто приклеїть нас, а приклеїть нас назавжди. От навколо цих цінностей, цих стосунків там між гуцулами і полтавцями. Я думаю, що коли ми говоримо про
про ці речі, такі, як ви кажете, що це дуже природньо, що дорога становлення людиною – це дорога, яка є все життя. І на цій дорозі є безліч доріг, які можуть нас вести на манівці. І мені може щось дуже не подобатися в тому, що робить інша людина. Бо в людині ми можемо бачити егоїзм, байдужість, часом ми можемо бачити в людині брак свідомості, зазомбованість певною ідеологією. І тому в Шевченкому є теж оце, знаєте, умруть ще не зачаті царята, нам треба боротися з цим. Нам треба боротися з цим. Але коли є війна, деколи нам треба дуже швидко бачити ворога. У нас нема часу, знаєте, так якби на роздуми. Є чорне-біле. Але коли ми дивимося на ворога, це зрозуміло. Для того, щоб снайпер вистрілив, він швидко має розпізнати. Але для того, щоб будувати спільноту всередині, нам є дуже важливо, дивлячись на іншу людину, навіть якщо вона робить щось справді невправді, нечесне, нам важливо не осуджувати її поведінку і конфронтувати її з цим. Але конфронтувати можна в дуже різні способи. Можна сказати, ви ідіоти безмозглі. Так і хочеться. І це не буде вести. Це зрозуміло. Знаєте, емоційна реакція дуже зрозуміла, і сила емоцій дуже зрозуміла. Але ми розуміємо, що це буде дружній вогонь, і він не допоможе нам шукати спільної правди. У мене є така історія з моєї молодості. Я був на революції на граніті. І початок 90-х, і ми в Києві, ми голодуємо. І приходили люди, і приходить чоловік явно дуже неприємний. І він приносить хліб. І він, знаєте, дразне, каже, я вам хлібушка принес, там, бандеровце. І я не знаю, знаєте, 18 років, чому я так зробив, але я підійшов до нього і кажу, я хочу вас зрозуміти. І він мені почав, там, знаєте, як він ненавидить нас, які ми там всі жахливі, противні. І я його слухаю, і я кажу, чому у вас стільки ненависті до мене, бо я з Західної України. Він каже, ви убили моєго діда, там, знаєте, там, бандеровці убили мого діда. І я йому кажу, що мені жаль, що ваш дідо загинув. І він, знаєте, спантеличений. І він спантеличений. Він приходив кожен день, вже без хліба. Він тако мене кликав. Знаєте, і він щось говорив, я його слухав, але він за якийсь час почав слухати теж мою історію, знаєте, моєї родини, Західної України. Я не скажу, що він трансформувався, знаєте, що там, врешті, я не знаю, наші стосунки не мали продовження ніякого. Але, звісно, це дуже такий, категоричний приклад. Але я думаю, що якщо ми хочемо мати спільне майбутнє, в якому ми не війдемо війни один з одним, а в якому є спільна правда. І є право мати свою думку, але шукати цієї правди. І є любов, в якій наші діти не будуть ворогувати між собою, хоч вони можуть то. І є знання, що якщо ти робиш неправду, тебе хтось конфронтує за це, але не обзиваючи, я не кажу про корупцію чи злочини, не відкидаючи. Тому я думаю, коли ми дивимося в це майбутнє, то наші цінності є правда, наші цінності є свобода, наші цінності є творчість, наші цінності є процвітання. Наші цінності, я думаю, ми їх знаємо, бо вони в нашій культурі, в наших піснях, це те, що нам глибоко-глибоко відгукується, наша земля. І я думаю, це, знаєте, це ті сузір'я, які нам треба разом викласти. І в часі війни, мені здається, ми всі багато дивимося на небо, ми всі переосмислюємо історію, ми переосмислюємо майбутнє, ми переосмислюємо, хто ми, і тому ми не раз так пробуємо, знаєте, ці національні ідеї, вони народжуються в різні речі, але я думаю, ми йдемо до спільного знаменника, бо ми пробуємо сказати, хто ми. Ми вільні, ми гідні, ми солідарні, ми люди надії, ми люди спільноти. Я думаю, в кінці в нас формується оце сузір'я наших цінностей, яке, я сподіваюся, нам всім дасть відчуття, що коли ми будемо такими, а до цього треба прийти. Ми можемо вже бути такими, але до цього довга дорога, тут немає ілюзій, то це є найкращий спосіб створити простір, в якому всі будуть процвітати, і в якому ми не будемо витрачати енергію на конфлікти, які руйнують, на політиків, які роздирають, на всі речі, які так легко можуть це все знищити і зруйнувати. А ми не раз не є свідками цьому. І я думаю, це теж наш спільний найглибший страх, що коли війна закінчиться, знаєте,
почнуться вибори, ще щось, і всі почнуть сваритися, і вся ця праця на нашу єдність і на нашу свободу може бути так легко зруйнована. Я зараз пропоную коротко перерватися, тому що у нас є ідея подарунку для учасників та учасниць спільноти The Ukrainians Media, тобто тих людей, які є нашими амбасадорами та амбасадорками. Напевно, ви звернули увагу, що у нас на столі лежить величезна книга, яка так і називається «Планета людей». Ми хочемо, щоб усі гості, які з'являтимуться в нашій студії, залишили для глядачів та глядачок якесь послання. Відповідь на якесь важливе запитання. Але щоб це не був просто текст, до цієї книги ми будемо вклеювати їхні фотографії. А в кінці сезону, до речі, розіграємо цю книгу серед тих, хто просто зараз перейде за посиланням в описі до цього відео і стане амбасадором чи амбасадоркою The Ukrainians. Пане Олеже, усміхайтесь. Так, усміхайтесь. Я сподіваюся, здалося. Витягайте. Ви маєте так, як в кіно, отак махати цим. Для того, щоб там потім писати. Там проявляється. Проявляється там щось, чи ми засвітили? Не, проявляється. Так цікаво, що коли воно проявляється так здалеку, і тільки спочатку обриси, то таке відчуття, що я бачу свого діда, знаєте, що ти бачиш так якби генетичний контур свого обличчя, того, який є. В мене таке відчуття, що мій дідо Микола дивиться на мене, а потім дивлюсь, ні, це я. А це так цікаво, так. Цікаво. Бо так би не сказав, що я там на нього задуже схожий, а так здалеку, то... Гарно, покажіть. То що, мені треба написати щось, так? Дуже красиво, так. Ми вже говорили, що «Планета людей» – це підтримка від The Ukrainians Media. І ми хочемо, щоб ця книга в єдиному екземплярі стала також підтримкою для людей, які перебувають в зневірі, в розпачі, на самому дні. От я думаю, що ви маєте що написати такій людині. Дякую. А прочитати це зможе тільки переможець нашого розіграшу в кінці сезону. Навіть ми не будемо редакцію читати. Крім лінії поділу «служив-не служив», є ще інші задонатив стільки, задонатив стільки. Є «я сиділа в бомбосховищі в Харкові, а я сиділа в бомбосховищі у Києві». Є «я взагалі виїхала з дітьми, а я переживаю все це тут». У ці конфлікти, вони ж зараз таке враження, що ми дали собі мораторій, який все одно частково порушується, але ми прийняли цю спільну домовленість, що посваримося після закінчення війни. Але до чого вони можуть призвести? І теж питання, а як їх уникнути в майбутньому? Як уникнути катастрофи, яка може бути цілком реальною? Я думаю, що коли ми слухаємо різних людей, ми тоді можемо поділитись досвідом, і деколи ми знаємо, знаєте, хтось пережив великі випробування в Харкові, але людина з Харкова може довідатись, що в Голландії інша людина теж пережила великі випробування. І що вона там теж боролась за Україну. І що їй теж там погрожували, чи, знаєте, сусіди-росіяни приносили, знаєте, там і кидали щось, знаєте, якусь гидоту на поріг. І ми можемо теж знати, які непрості були обставини життя тої людини, чому вона виїхала. Я не кажу, я не ідеалізую. Деколи люди роблять помилки, але це їхні помилки, за які вони мають, знаєте, усвідомлювати і відповідати, а нам не судити один одного, нам слухати один одного, нам розуміти один одного, нам теж вміти просити вибачення один в одного, бо деколи ми щось зробили не так. Нам треба мати теж плекати вміння пробачати один одному, так. Нам, я думаю, дуже важливо, щоб будувати спільноту, теж вміти з'ясовувати конфлікти в конструктивний спосіб. Це одне з найскладніших вмінь, але коли ми вміємо вирішувати конфлікти в конструктивний спосіб, то ми залишаємо шанс на відновлення стосунку і деколи навіть на зміцнення. Коли ми зразу атакуємо, осуджуємо, ми руйнуємо і тоді запускаємо всі ці кола помсти, відчуження і так далі. Нам треба дуже набувати мудрості в побудові стосунків і в побудові спільноти.
А ви кажете, кілька разів вжили слово вміння, але щоб вміти, потрібно навчитися. І навчання – це процес. Ви в темі, ви в середовищі. Ви можете сказати, що ми вже почали це навчання? Говоріння, слухання, ведення діалогу. Абсолютно. Це і ті речі, які ми вчимось насправді з дитинства. І ми просто, я би казав так, нам треба більш усвідомлено, ще більш усвідомлено цього вчитись. І нам важливо розуміти, що це не є наука складних речей в принципі. Що це не є щось таке, що тобі, не знаю, якісь там треба спеціалізовані курси, щоб вчитись. Треба бажання, і треба добрий приклад, і треба середовище, де це підтримується. Я наведу такий гарний, зворушливий для мене приклад. Наш попередній ректор і президент Католицького університету, владика Борис Гудзяк, виступає перед першокурсниками і каже їм: я хочу, щоб за час навчання в університеті ви навчилися користуватись 2 словами. Якщо ви навчитесь користуватись цими 2 словами, я буду дуже гордий, що наш університет не є надарма в цьому світі. Слово «дякую» і слово «вибачте». І мене це глибоко зворушило, тому що студент приходить вчити іноземні мови, журналістику, там, не знаю, психологію, богослов'я, щось інше. Але найперше нам треба навчитись бути людьми і будувати стосунок. А для цього нам треба навчитись казати «дякую», навчитись казати «вибачте». Це дуже важлива наука. І коли є цей простір, в якому ми це плекаємо, і ми не толеруємо щось інше, наприклад, осудливість, там, знаєте, якісь там пліткування, і ми це не толеруємо, ми кажемо: стоп, я не буду в цій розмові брати участь. Ми так не маємо з'ясовувати непорозуміння, обмовляючи поза очі і так далі. Тоді ми творимо нову культуру, а культура культивує певні вміння. Вона культивує певні вміння, певні якості. І нам треба творити цю культуру. І ця культура в нас була, але вона теж була так поруйнована всією цією попередньою епохою і Радянським Союзом, який плекав недовіру, який руйнував свободу, близькі стосунки, бо це була загроза для тоталітарної єдності і можливості контролювати людей. До речі, часто можна почути, що Росія прийшла з війною не стільки заради земель чи заради людей, а скільки, власне, знищити цю культуру, цей спосіб і стиль життя, який притаманний українцям, і якого ми навчилися за ці більше ніж 30 років незалежності. Дякую та вибачте, треба запам'ятати цих 2 слова і вчитися їх використовувати. Ми говоримо сьогодні про спільноту, і ми вже дещо зачіпали оці 2 екстреми: самотність і перебування в спільноті. Ви, як дитячий психіатр, психотерапевт, психолог, скажіть, а як на людину впливає перебування у спільноті і перебування на самоті? Я би найперше окреслив, що перебування на самоті буває різне, бо є усамотнення, яке є дуже цілюще. Воно веде до, що ти є на самоті з собою. Ти є усамотніше, щоб глибше чути себе, чи, наприклад, для релігійних людей усамотнення бути з Богом. Можна бути усамотненим, але коли ти любиш, ти відчуваєш поруч в серці своєму всіх людей, ти не відчуваєш самотності. Одинокості. Одинокості. Мене це зворушило в Ігора Козловського, в його спогадах про те, як він був ув'язнений. Він каже: я ніколи в камері одиночці, де би я там не був, я ніколи не відчував самотності. Моє серце було переповнено тими людьми, яких я люблю, і перед яким я є боржником теж за їхню любов. Тому усамотнення не проблема. Проблема – відчуття самотності, відрізаності. І наука каже, що оце відчуття самотності, яке, до речі, в світі має небезпечну тенденцію зростання, воно є дуже токсичне для нашого здоров'я. Воно пов'язано з збільшенням ризику психічних розладів і кардіологічних захворювань, цілого ряду. Воно впливає на роботу імунної системи, нервової системи і так далі. Це тому, що поряд нема когось, хто скаже: йди до лікаря? Чи це інше наукове не тільки пояснення? тому що наше тіло і наша психіка, воно відчуває... Ми народжені бути в племені, в сім'ї. В племені, навіть краще в племені, бо мисливці-збирачі, вони не жили сім'ями, вони жили групами сімей, які були плем'ям. Це дає нам відчуття безпеки.
Це дає нам оці зв'язки, які формують нашу психічну стійкість, наприклад. Бо психічна стійкість – це насамперед стосунки. Та. Але це теж і фізичне здоров'я, бо коли ти маєш це відчуття безпеки, то твоє тіло може мати, знаєте, відбій, коли відбій, включається парасимпатична система, працюють системи, які відновлюють, знаєте, там, зцілюють і так далі, і так далі. І про це дуже багато відомо. Це можна дуже легко дослідити про те, що відчуття самотності є більш небезпечне, наприклад, щодо ризику інфаркту, ніж тютюнопаління. Відомий ризик, який впливає на багато хворіб. Натомість людські стосунки – це є головний фактор стійкості. Головний фактор стійкості. Наприклад, якщо подивитися дослідження стійкості дітей, де би ми його не дивилися, в будь-якій країні земної кулі, в усіх дослідженнях стійкість дітей корелює з міцністю стосунків їх з близькими дорослими. Це універсально. Я в часі війни не раз був зворушений, інтерв'юєш дітей, які були в Маріуполі тоді на початку повномасштабного вторгнення. Ти розумієш, що вони пережили жахливі речі, знаєте, жахливу експозицію до всіх речей війни. І ти обстежуєш цю дитину, в неї немає розладів психічного здоров'я. Немає. І ти питаєш, мене деколи це, знаєте, я просто німів. Я питаюся, які у вас спогади, а дитина каже, гарні. Я думаю, вона, знаєте, щось не то. Вона каже, я була з батьками. Моя мама пригортала мене до серця. Вона співала мені пісень. Мій тато мав таке відчуття, що він хотів мені розповісти все, що він знає найгарніше на світі. І ми сиділи в тому підвалі в темряві, але вона каже, мені ніколи в житті ще так не було світло і тепло. Завдяки оцьому захисному, знаєте, бомбосховищу з людських стосунків, з людської любові, з обійм, з пісні. І вона каже, і тато мене, коли ми виходили на вулицю, він мені звертав увагу на квіти весняні. І ми говорили про мрії, що ми будемо робити в майбутньому і так далі. Батьки є неймовірно, і стосунок в сім'ї неймовірним фактором стійкості. І тому це нам так важливо зараз. Для нашої стійкості, для зцілення ран війни і для процвітання в майбутньому. Можливо, на цьому місці ми попросимо вас, наші дорогі глядачі та глядачки, залишити в коментарях свої думки про те, а хто є вашим особистим бомбосховищем із людських стосунків. Я дуже дякую вам за ці приклади і за це словосполучення про бомбосховище з людських стосунків. Я думаю, що це не просто поетичний зворот, а це дуже влучно описує те, як ми підтримуємо одне одного. І зрештою, коли ви говорили про стійкість, у мене майнула думка про те, що Україна набагато слабша країна, на яку напав такий величезний ворог. Можливо, це і є однією з причин цієї нашої стійкості, такі невидимі горизонтальні стосунки між нами. В умовах, коли ти стикаєшся з травмою, то фактично в тебе є варіант, або вона тебе роздавить, або ти мусиш знайти джерело сили. І ти мусиш його шукати. І тоді ми будуємо ці стосунки. І це той феномен, який називається посттравматичним зростанням. Бо ми знаємо, що люди, які переживають травму, вони не обов'язково мають мати ПТСР, вони не обов'язково вони можуть стати сильніші. Але сильніші не завдяки травмі, а сильніші завдяки тому, що вони будують оці зв'язки. Вони будують ці зв'язки. І для нас в цьому сенсі, я думаю, багато хто каже, що війна дуже темний час, але в цей темний час, може, зорі світять якнайясніше, бо нам так потрібно це світло, нам так потрібно його знайти. Тому цей хлопчик знає, що він хоче бути світлою людиною. А ми розуміємо, що світло – це про любов, про те, що ми не чужі один одному, що ми один за одного стоїмо, і ми підтримуємо, і ми ділимося. І ми відчуваємо в цьому теж велику красу. Це дуже парадоксально, що війна – це страшне жахіття, але посеред війни ми віднаходимо красу цього світла вже, не десь там в майбутньому, коли ми вже є люди, коли ми зараз любимо, і нам це так важливо зберегти. Мене зворушило це в цій книжці «Плем'я» Юнгера, де він описує, як він був в Боснії, в Сараєво в часі війни. І тоді він описує, як він приїхав за якийсь час, і йому хтось каже, що сумує за часом війни. І він не міг зрозуміти, за чим люди сумують. І тоді йому там таксист чи хтось пояснює,
Ми сумуємо не за війною, а за тим, якими людяними ми тоді були. Якими людяними ми тоді були. І я думаю, це те, що нам дуже-дуже важливо не забути. Бо людяність нам потрібна не тільки на час війни, людяність нам потрібна завжди. До речі, рекомендуємо усім прочитати книгу «Плем'я Юнгера». Вона пояснює нам нас дуже влучно. Рекомендую. В мене до вас ще питання. От ми говоримо, ви, відповідаючи на питання, чому стосунок важливий, чому спільнота важлива, ви згадали оцей формат сім'ї. Ми можемо згадати там трошки більше, сім'я і дружня друзі. Друзі, так. І от ми з нашою редакторкою до початку розговорилися ще про бульбашки. І традиційно, скажімо, до вторгнення Росії в Україну на всіх цих хіпстерських сайтах вважалося хорошим тоном сказати, що вихід за межі власної бульбашки веде нас до зростання, робить нас успішнішими та ефективнішими. І я, як людина, яка має великий досвід виходу за межі власної бульбашки, в якийсь момент зрозумів, що а мені так не хочеться, мені так комфортно в своїй бульбашці, і я, відверто кажучи, не можу собі раціонально пояснити, навіщо мені за її межі виходити. Ви сьогодні, у 2025 році, що можете сказати про покидання меж власної бульбашки? Я думаю, все залежить від того, що ми називаємо бульбашкою. Бо якщо ми маємо на увазі бульбашку, якийсь обмежений світогляд, якусь зону комфорту, і ми просто заплющуємо очі, щоб не бачити, що відбувається за нею, то вона є в'язницею. Якщо вона обмежує там. Але якщо за бульбашкою ми маємо на увазі наш дім, в якому є відкриті двері, знаєте, до якого приходять гості, і з якого ми теж виходимо, нам потрібен наш дім. Так. І коли є багато стресу, нам треба ще більше дому, нам треба ще більше відчуття. Але бульбашка, воно має таку негативну конотацію. Дім – це оцей простір комфорту, безпеки, це місце сили. І нашим домом є, як ви кажете, сім'я, коло друзів, але теж команда на роботі, правда? Це так гарно мати відчуття дому на роботі, коли ти відчуваєш, що твої колеги – це твій простір безпеки, це теж твої друзі, це люди, які об'єднані цінностями. Нам дуже важливо теж трансформувати культуру трудових колективів. Що це не просто місце, яке, знаєте, ми прийшли тут заробити гроші і втекти, але що це теж простір, де кожен з нас є важливий, де ми є підтримкою один для одного. Це не тільки в часі війни, це наша філософія, але в часі війни ми це, наприклад, особливо відчули в центрі коло сім'ї, де я працюю. Звісно, що всі наші працівники мають часом різні випробування, різні. І в когось помер хтось з рідних, просто часом важкі часи, через які ми проходимо і так далі. І ми відчули, наскільки це важливо мати такі зустрічі поза роботою, не для навчання, не для вирішення якихось там, знаєте, проблем, як налагодити, а просто поставити свічки, просто сісти в колі, просто поділитись історіями, заспівати пісні, обійняти один одного та поїсти разом, просто побути разом. А що це змінило? От, яку зміну в колективі ви спостерігали? Я завжди в кінці цих зустрічей відчував енергію світла, сили, натхнення і надії теж. Бо коли ти не є сам, і коли ти слухаєш історії, наприклад, історію ця наша працівниця розповідає про брата свого чоловіка, який загинув на війні. Розумієте, коли вона розповідає історію про нього, ми знаємо не просто його ім'я, ми знаємо, якою гарною людиною він був. І від того нам всім хочеться бути теж гарнішою людиною. Теж так, як він, турбуватись про інших. А тоді хтось у відповідь на цю історію хоче поділитись, наприклад, спогадами про свого діда, який був депортований в часи комунізму в Сибір. І як він через це все пройшов. І як він тобі казав, що коли важко співай, бо пісня – це сила. І ми слухаємо цю історію, і ми раптом торкаємося, знаєте, якоїсь, так якби, знаєте, хтось відкрив свою скриню і нам показує щось дуже гарне зі своєї спадщини. І ми зворушені, і тоді хтось каже, давайте заспіваємо. І вона каже, яка була дідова улюблена пісня, і ми всі співаємо. І коли ми співаємо, ми чуємо, що дідо співає з нами, знаєте. І ми чуємо, що ми є спільнотою і мертвих, і живих, і ненароджених, і ми сильні тоді. Ми тоді дуже-дуже сильні, так.
Дуже-дуже сильні. Та. І тоді всі спроби ворога оце посіяти паніку, зневіру, вони просто відбиваються. Тут можна бульбашку використати, знаєте, як таку мембрану, яка просто відбиває. Ми маємо цю колективну мембрану нашої стійкості, яка всередині допомагає нам берегти той енергетичний клімат цінностей, любові, світла, сили, яка нас тримає. І, звісно, ми вчимось, бо хтось каже, я зараз відчуваю, як важливий сон там, чи я там ходжу на прогулянки. Ми собі беремо ідеї, як цю стійкість плекати. І стаєте ближчими, не просто колегами. Так, в нас є таке гарне українське прислів'я, що розділений біль меншає, чи легшає, бо ми його ділимо. Тобто біль є великий, але нам легше його нести, але розділена радість множиться. Так. Спільнота – це про ділення радістю, болем, скарбами. Це так як, знову, це дуже проста метафора, але кожен приносить до цього столу якусь свою їжу. Так би ти їв тільки, знаєте, якийсь свій сендвіч, а так хтось приніс, знаєте, свій сирник, хтось приніс там свій якийсь там рибний кіш, і ти це все можеш спробувати, і ти можеш бути збагаченим від того, що ми ділимося. Радянський Союз, знаєте, вся ця ідеологія руйнування довіри між людьми вела до того, що кожен в куточку їсть щось своє, знаєте, і, боронь Боже, поділитися. Так. Можна забрати, але не ділитись. Так. І тоді ми не довіряємо. А спільнота вчить нас, коли ми ділимося, ми всі збагачуємося, ми всі стаємо багатші, бо ми не тільки можемо скуштувати цей кіш, але потім рецепт отримати. Наші діти будуть їсти якусь смачну їжу. Ми в спільноті маємо набагато більший потенціал можливостей розвитку, навчання, креативності і так далі. Тому спільнота є таким чудом. Я хочу наголосити на різниці між цими двома спільнокореневими дієсловами «ділитися» і «поділятися». І от продовжуючи говорити про там великі, малі спільноти, бульбашки, а чи може бути спільнота не цілющою, а такою, яка травматизує? Чи може бути ця бульбашка не мильною, а токсичною? Знову, якщо ми говоримо, якщо, власне, ми маємо на увазі просто групу людей може бути джерелом дуже негативних речей. Дуже. Спільнота, якщо це місце любові, цінностей, правди, то, знаєте, по визначенню вона. Але група людей може бути зовсім травматичною. І деколи люди називають цю групу спільнотою, але це не робить її спільнотою. Та? Я візьму приклад. Наприклад, ми всі кажемо, є велика цінність в групах взаємопідтримки. Там спільнотах, наприклад, сімей полеглих. Що це великий ресурс підтримки. Але від того, що люди пережили спільний досвід втрати, це зовсім не означає, що вони зберуться разом, і це буде місце підтримки. Вони можуть накручувати один одного злістю, вони можуть там просто вентилювати свої, знаєте, образи і так далі. І я деколи чую від когось, хто каже, я туди прийшла, і мене просто розболілась голова від цього ступеню злості, накипу емоцій, образ на всі. І я пішла, бо я просто не можу там бути. Так. Тому ми не стаємо спільнотою просто тому, що ми зійшлися разом і ділимося всім, що є. Ми маємо ділитись теж в мудрий спосіб, в турботливий спосіб. І ми маємо з певної позиції ділитися. Тому, щоб стати спільнотою, група потребує, я би казав так, мудрого плекання. Це так, як сад. Вона потребує мудрих садівників. І тоді ця група взаємопідтримки може стати неймовірним джерелом ресурсу. Бо ми чуємо безліч інших історій. Я знайшла розуміння, я знайшла підтримку, в мене якісь там фінансові труднощі. За один день всі з моєї групи вирішили це все і ще зверхом. А в групах людей ми всі маємо цей досвід осудження, нечесності, використання. І це глибоко ранить. Це може залишати глибокі рани, однозначно. А от ви як психолог, таке запитання трошки вбік, але якими мають бути ось такі червоні лампочки, які засвічуються, які вказують тобі, з цієї спільноти варто піти? Що у собі потрібно відчути, щоб зрозуміти, це не те, що буде для мене добре? Якщо там немає поваги до людини, і якщо там немає свободи, якщо там є осудливість, якщо там все крутиться довкола его,
Деколи людина, яка це створює, яка хоче все контролювати і оплески, а деколи колективного его, бо деколи ми можемо мати таке «ми єдині, ми найкращі, всі інші це, от ми там», знаєте, така, та. Напевно, оці речі. Дякую дуже. От давайте поговоримо тепер про спільноти, які можуть... От ми поговорили про конфлікти всередині спільнот, всередині великої української спільноти, а зараз про спільноти, які конфліктують між собою. І для мене, напевно, таким найяскравішим прикладом останніх 3 років може бути, я нещодавно почув від свого знайомого, у нас в селі уже хлопців немає. Так, і це, очевидно, про мобілізацію, мобілізаційний ресурс. Я підозрюю, що це потенційний конфлікт між селом і містом. Не через якісь там економічні речі. Що нам про це думати, як нам про це думати? І давайте на цьому поки що зупинимося. Я думаю, в першу чергу є питання несправедливості. І з несправедливістю треба боротись. І коли нас злить несправедливість, це дуже добре почуття. Тобто це не є щось не окей. І я думаю, що ми всі маємо... Спільнота неможлива без правди. Без правди, так. А правда – це теж справедливість. Тому я думаю, що в цьому питанні є одна річ дуже проста, що, можливо, є якась несправедливість, з якою треба боротися. І це не означає, що якщо війна, ми маємо мовчати про, знаєте, зловживання, знаєте, якісь несправедливі процеси мобілізаційні і так далі. Це одна річ. І тоді, може, люди з села відчувають, що в місті їх підтримують, умовно. Знаєте, бо в нас є спільна правда, в нас є спільна країна, і ми всі важливі. Не є хтось менш важливий, хтось більш важливий. Тому, коли ми разом, то це будує місточки. Ми робимо протилежний аспект. І тоді люди, умовно, з одної спільноти, вони будують місточок до іншої, вони кажуть, так, ми поруч з вами, ми вас підтримуємо, ми стоїмо поруч. І я думаю, що це є дуже важлива річ, щоб оці спільноти різні, щоб вони не були ізольовані і щоб вони мали зв'язок. Так, це дуже, дуже важливо. Я, для прикладу, ми нещодавно робили в УКУ таку ініціативу вшанування пам'яті полеглих, то для нас було дуже важливо, що сім'ї полеглих з наших працівників, студентів не будуть на цій події самі. Що ми будемо всі разом, що ми прийдемо всі як спільнота, бо це наша спільна пам'ять, це наші спільні герої. Це не є щось, що ми робимо там. І коли я говорив, я теж казав, що ми хочемо обійняти вас, але я теж відчув глибоко, але ми теж потребуємо ваших обійм. Бо ви теж маєте що нам дати. У вас є сила, у вас є історії, у вас є любов. І це з'єднує нас. Так. Бо інакше ми можемо мати таке відчуття, що ось ми собі, нас не розуміють, а так ми робимо щось разом. Ми потім разом садимо дерева, разом пов'язуємо ці... І це зміцнює, це будує зв'язки. Тому це питання справедливості, це питання оцих місточків, це питання спілкування, і це питання теж діалогу, щоб чути один одного. І говорити правду в цьому. І говорити правду. Не просто чути так, але шукати правди і діяти тоді згідно правди разом. Дякую вам дуже. Я дуже коротко ще питання до цієї теми. Ви згадали про певний ритуал висадження дерев, пов'язування імен. Але зараз у нас є великий всеукраїнський ритуал, який на місцях здійснюється з деякими там незначними різницями, але загалом в 9 годині ранку нам пропонують зупинитися чи на автівці, чи просто зупинитися, чи вдома, і вшанувати хвилиною мовчання військових, цивільних, тих, котрі постраждали і загинули заради нашої свободи. В чому сила цих ритуалів? Як це працює? Ритуал – це є певна символічна дія, яка плекає певний внутрішній процес в людині і певний соціальний процес. Якщо ритуал не плекає цього внутрішнього процесу, він є мертвим, він є формальним. Але якщо він плекає цей процес, і, наприклад, це справді зворушливо бачити, як зупиняються автомобілі, як зупиняються пішоходи, і ти відчуваєш, що це не є просто так, зупинитися, але ти бачиш обличчя людей, тому що ця хвилина – це пам'ять, а пам'ять – це стосунок. І це стосунок, який триває, і це справа, яку ми продовжуємо. То ця одна хвилина – це свого роду теж налаштування на день.
І це нагадування, що ми є одною спільнотою. А кожна спільнота – це не є просто спільнота живих, це завжди, так як в Шевченка, і мертвих, і живих, і ненароджених. Це спільнота, яка має подорож крізь час, з минулого в майбутнє. Тому в такому аспекті ритуал має велику силу. Та. І для прикладу, як ми садили ці дерева на пагорбі пам'яті в Стрийському парку, тобто ми садимо, але символ, що це вічно зелені сосни. І вони будуть рости. Але символізм є теж, що війна, яка руйнує, вона не озлоблює нас і зупиняє. Та, ми боремося, і злість нам потрібна, але ми робимо щось життєдайне, ми садимо дерева. Та, ми садимо дерева, ми творимо Україну. Та. Цей ритуал народився з історії про нашого студента Олеся Щерба, який був на позиції під Бахмутом, і він писав своїй коханій, що він бачить посічений сад. І він каже, моя мрія побачити, як би він зацвів. І ми собі просто подумали, що це символ, що мрія всіх героїв, щоб Україна була садом, щоб вона процвітала. Тому садити дерева – це не просто про те, що ми садимо дерева, але що ми є люди надії. А зверніть увагу, надія – це дія. Це те, що кличе нас до дії. Це не просто, що ми сидимо і сам надіємося на щось, а ми вже сьогодні діємо. Ми садимо дерева, після дерев ми йдемо там вчитися чи працювати і так далі. Тому ритуали можуть бути наповнені глибокими сенсами, які допомагають нам жити і творити життя, і бути стійкими. І ми це робимо разом знову. Я був в той момент, і ти йдеш, і тут якась мама, я її не знаю, але вона пов'язує цю пташку, і вона каже, мого сина звали, і називає ім'я і прізвище. І ти бачиш в її очах, що для неї це так важливо. І я кажу, розкажіть про свого сина. Та я хочу знати. І ми стоїмо і говоримо, і я слухаю, і я радий знати її сина. Та, я радий, а вона рада теж знати, що ще хтось знатиме її сина, і хтось буде продовжувати розповідати історії про нього. Тому ритуали є символами. Вони запрошують нас до дії, яка виходить за межі цього символізму. Бо не йдеться, що нам кожен день треба садити сосни, але кожен день нам треба садити щось, що будуватиме процвітання в Україні і творитиме життя. Я от думаю, ми на початку говорили, говорячи про клей, про нитки, якими ми зшиваємося, що це може бути шевченківське, і будуть люди, і тут питання які. І от я думаю, що через такі ритуали ми формуємо оцю нашу ідентичність. Мені здається, що однією з найцінніших цитат сьогоднішньої нашої розмови буде цитата про те, що спільнота – це не тільки ми сьогодні, це ми вчорашні, ми завтрашні. Бо коли ви говорили про пісні, я чомусь згадав, наскільки свіжо, актуально, сучасно звучало «Ой, у лузі червона калина» після 24 лютого. Це пісня, яка просто перезавантажилася і стала нашою. Не просто піснею наших предків, а вона стала нашою. Але я все-таки буду згущувати хмари, тому що маємо поговорити про небезпеки і те, як їх долати. Які тонкі місця в українській спільноті ви, як професіонал, зараз бачите, і що зробити для того, щоб уникнути розриву у цих тонких місцях? Я думаю, що тонкі місця – це ті лінії, які ділять людей на різний досвід. І ви вже згадували про це. Хтось був на фронті, хтось не був мобілізований, хтось був за кордоном, хтось був в Україні. Я думаю, тонкі місця – це те, що історично є різне. Мова, знання історії своєї і відчуття ідентичності. Тонкі місця можуть бути теж в політиці. В політиці і в тих місцях, де є потенційно конфлікт, наприклад, бо треба боротись за владу, кого виберуть і так далі. І, напевно, там в останньому місці воно є найбільш небезпечне, бо щоб тебе вибрали, політики можуть вибирати стратегію, зробити свого конкурента, так якби очорнити його. І ми маємо це абсолютно не прийняти. Нам, якщо ми хочемо бути спільнотою, то ми маємо боротися за найкращі ідеї. Мені справді страшно згадувати, знаєте, ці політичні шоу, всі ці речі, бо це те, чого я би хотів, щоб не було. Щоб ми не дозволили цьому
Бо це той самий нарцисизм, який ми бачимо в Росії, як російський шовініст. Оцей дух нарцисизму, знаєте, зверхності, неповаги, він має вмерти. Ми маємо його як суспільство не толерувати і казати стоп на кожному місці. І, звісно, є багато хворого, що залишилось незціленим з радянських часів. Для когось далі корупція є окей, чому не заробити, як є можливості, чому, як є нечесний спосіб цього. І я думаю, напевно, це є ті місця, які вони нас манять спокусою. Ну це ж простіше, ти заплатиш і маєш права водійські. Ну, нащо тобі там мучитися 5 разів перездавати? Це ж ніби ми вже так всі звикли. Ну, ти що, дурний будеш здавати там? Ну, тут ж є можливість, але тут є справа в тому, що якщо ми підемо дорогою неправди, ми не прийдемо в те майбутнє, про яке ми мріємо. І я думаю, тому є так важливо, щоб ми разом, це як в медицині, все починається з діагнозу. Що ми сказали, ні, це ракова пухлина, ми не будемо її живити, ми маємо це подолати. Йосип Сліпий колись так гарно сказав, і я думаю, це така влучність, що ми всі вийшли з СРСР, але не з усіх нас вийшов СРСР. І я думаю, це не тільки про СРСР, це про кріпацтво, про всі ці історії поневолення людського духу, коли людина є невільна, коли не вкрадеш, не проживеш. Тут можна говорити про багато ментальних цих шаблонів суспільного устрою, які нам так важливо вийти з них, та трансформуватись і не тільки перемогти темряву в сенсі північного сусіда, але темряву, яка всередині нас. Але це тривалий процес. Тривалий. Давайте про тривалість і поговоримо. Я маю невеликий досвід там роботи в сфері прав людини. І от в одному з інших подкастів на The Ukrainians Media моя знайома правозахисниця сказала, що коли вона дивиться дослідження, ставлення до прав людини, сприйняття рівності, різноманіття в українському суспільстві, коли якийсь показник зростає на 2%, скажімо, прийняття, то вона радіє і розуміє, що всі ці безконечні зусилля були немарними. Всього 2%. І мені стає дуже сумно, коли зараз, після повномасштабного вторгнення, я уявляю собі, як далеко оця десятилітня боротьба могла відкотитися назад. В контексті антисемітизму, ставлення до прав жінок, ставлення до інших націй, людей іншого кольору шкіри, гомофобії, мізогінії тощо. На вашу думку, це моє занепокоєння є виправданим і на часі, чи сьогодні перед такими великими викликами, перед якими ми стоїмо, це не на часі? Мені здається, що завжди є на часі бачити людину. Завжди є на часі бачити людину. Бо ті речі, про які ви говорите, це не просто про якісь там феномени, які міряють соціологи. Але умовно, якщо ця людина, для прикладу, з розумовою неповносправністю, на неї хтось дивиться і не бачить в ній людини, це є щось, що ми маємо боротись сьогодні. Бо ми не будемо людьми сьогодні, якщо ми осуджуємо людину через інвалідність, там всі інші речі, які ви згадали, і не бачимо в ній людині. Я думаю, ми є світлими людьми. Слово «світло» передбачає, що ми добре бачимо. Якщо ми бачимо в людині людину, гідність в кожній людині, якщо ми поважаємо кожну людину, то ми вже є людьми. Нам не треба якогось там майбутнього, коли ми всі будемо людьми. Це йдеться про сьогоденнішній вибір, сьогодні бути людьми правди, свободи, світла і так далі. І тому це завжди на часі. Бачити людину, поважати людину, захищати гідність людини – це завжди на часі. Дякую дуже. Перейдемо до вирішення проблем, які накопичилися. Дуже часто останнім часом можна наштовхнутися і на брошури, і на публічні події, і на записи в Ютубі про те, як спілкуватися з різними новими групами людей, які з'явилися у нас за ці більш ніж 10 років. Зокрема, як спілкуватися з ветеранами, як спілкуватися з людьми, які приїхали на мирну територію у відпустку, як спілкуватися із тими, в кого ПТСР, з тими, хто втратив близьких, з тими, хто отримав інвалідність. І все це різні способи. Але ви, як психолог, скажіть нам, будь ласка, яким є спільний знаменник у цьому спілкуванні? Тому що ми всі завжди забуваємо правила і прийоми, але ми можемо запам'ятати один секрет, який спрацює у всіх ситуаціях. Думаю, напевно, якщо говорити одним словом,
то насамперед це слово «слухати». Бо ми деколи думаємо, а що сказати? Знаєте, а як там то? Це важливо, важливо, які ми слова використовуємо. Але я думаю, ми можемо зрозуміти іншу людину, якщо ми хочемо насамперед її слухати і хочемо її зрозуміти. Тому я думаю, це дуже-дуже важливо не виходити з такої позиції, я знаю, як спілкуватися з ветеранами, бо я пройшов тренінг, там мені хтось розповів. Коли ми думаємо, що ми знаємо, знаєте, ми вже тоді йдемо повні своїх ідей. Коли ми є в позиції швидше такій смиренній, бо ви розумієте, кожен ветеран – це теж інша людина. Кожна сім'я, яка переживає втрату, це теж інша сім'я. І вона може бути на різних етапах. І то, що сьогодні вона потребує почути, завтра може бути вже зовсім інше. Тому, якщо ми підходимо з цієї позиції такої смиренної, що ми не завжди знаємо, що сказати, але ми хочемо слухати і зрозуміти. То, як правило, в багатьох ситуаціях ми знайдемо належні слова. Бо коли ми відчуваємо людину, розуміємо, нам тоді, знаєте, легше сказати щось у відповідь саме їй, бо ми її відчули. А якщо ми її не бачимо, не чуємо, не розуміємо, а приходимо з готовими якимись шаблонами, воно може бути зовсім не туди. Я не хочу хвалитися, але я нещодавно схопив себе на тому, що найкомфортніше мені, коли я спілкуюся зі своїми друзями військовими, чи по телефону, чи коли йдемо на львівську каву, то, власне, слухати. Я зрозумів, що просто заткайся. Тобі потрібно послухати, тому що людина потребує слухача. Окей. Я хочу, щоб ми з вами вийшли за межі України і подумали про глобальне українство. Багато моїх колег кажуть, що нам би було добре, якби українці у світі поводилися щодо України так само, як євреї у світі поводяться щодо Ізраїлю. Адже євреї мешкають усюди, але Ізраїль – це великий скарб, який вони лобіюють, який вони люблять, заради якого працюють. Я думаю, що у нас тут величезний потенціал, однак з іншого боку, я чую, що так звана стара діаспора створює конфлікти з так званою новою діаспорою, а нова намагається чогось навчити тих, які в різних країнах живуть десятиліттями. Що нам треба зробити, щоб оцей клей, про який ми з вами говорили, спрацював на глобальному рівні? Нам треба мати діалоги на глобальному рівні довкола наших цінностей. Нам треба тоді теж вміти давати зворотній зв'язок. І, звісно, без рожевих окулярів. Це нічого не станеться так просто і легко, і немає якогось, знаєте, чудо-рецепту, що раптом всі об'єднаються і будуть то. Але нам важливо вибрати напрямок нашої дороги. Якщо в нас є єдиномисліє і братолюбіє, то в нас є дорога, на якій далі ми будемо інтегруватись більше і більше, бо в нас є ті самі зорі цінностей і є бажання вчитися будувати стосунки, любити один одного, цінувати один одного. Якщо ми рухаємося з цими речима, то ми будемо йти до більшої інтеграції. Я думаю, друге дуже гарне Шевченкове послання – це теж його ці неймовірно геніальні два слова «розкуйтеся, братайтеся». Бо братайтеся – це про спільноту. Ми кажемо побратими, правда? Тобто, що це ніби тобі не рідна людина, але це як брат. Це щось таке, що, знаєте, як кровні вузи, вони навіки. Це така сила стосунку, братерству душ. Ми деколи кажемо, що ця людина, ми кажемо, рідна душа. Спільнота – це про рідність душ. Коли є оце єдиномисліє, є це ділення, є ця відкритість, є підтримка. Тому оце братайтеся, воно, власне, але це таке важливе застереження Шевченка, що ми не можемо брататися, якщо ми не є вільними. Якщо ми в полоні свого его, свого нарцисизму, своєї недовіри. Це те, що Едіт Егер казала, коли вона з концтабору вийшла, що вона каже, виявилося, що найбільша в'язниця – це не концтабір, а це в'язниця всередині мене, з моїх страхів, упереджень, помилкових переконань. І я думаю, це ота робота, яку нам треба зробити, не тільки захистити нашу незалежність і свободу, зовнішню, але оці внутрішні кайдани скинути, трансформуватися, перемогти темряву, стати справді вільними, світлими людьми, тоді нам буде набагато легше брататися. Бо вільні люди створять спільноту. Невільні люди творять тоталітарні групи чи розсипаються.
Ну, в мене постійно в голові, ви наводите різні приклади. Ви, до речі, по-моєму, жодного разу слово росіяни не вжили, але мені здається, що, власне, щодо цієї групи складно використати слово спільнота. Так. Мені здається, що тут величезна різниця. Окей, давайте від глобального до одиничного. Я колись почув дуже цікаву фразу, яку, мені здається, варто завчити дуже багатьом активістам та активісткам. Вона полягає в тому, що аби змінити планету, почни з чогось маленького. Наприклад, зміни свою сім'ю або зміни себе. І в оцих мікрозмінах, в ріку перероста дзвінкий ручай, що найголовніше? З чого варто почати? Думаю, кожен подивитись довкола себе. Мені здається, нам всім важливо починати свій ранок і завершувати свій день, дивлячись на небо. Це метафора. Нам всім дуже важливо пам'ятати про найголовніше. І війна це дуже загострює. Ми розуміємо, що наша сила є в сенсах, в цінностях. Це те, що є духом. Це те, що є духовним, бо це енергія, яка дає неймовірну стійкість. Пан Мирослав Маринович, ви знаєте, дисидент і неймовірно мудра людина, в нього є такі кілька розважань про стійкість, і він в кінці каже, стійкість є в нашому дусі. І от визначити цей дух, бути під'єднаними до джерела духу, це дуже важливо. Тому я думаю, що нам всім треба частіше дивитись на наші зорі. І так як ми телефон заряджаємо в акумулятор, нам треба живитися з цих джерел цінностей. Індивідуально і колективно. Тому це про єдиномисліє. Це не є просто якась абстрактна річ. Це те, як ти починаєш день. Це те, по чому ти визначаєш, що ти сьогодні будеш робити чи не будеш робити. Це те, які рішення приймає твоя організація. Це те, знаєте, ці зірки – це так якби той орієнтир, той компас, по якому ти живеш кожен день. Тому, я думаю, це так важливо нам бути з цінностями. Бути з цінностями, бо вони будуть плекати оце єдиномисліє і завершувати свій день, звіряючись, як ти його прожив, згідно цих цінностей, і йти по них день. Тому, я думаю, це про цінності. Нам важливо це практикувати, і в усіх групах, де ми є, нам треба боротись за те, щоб ми не забували, заради чого ми тут є разом. Який є сенс. Знаєте, кожна організація має свою умовну місію, візію. І дуже часто це на сайті. А нам треба, щоб це було не на сайті. Нам треба, щоб це було, власне, основою тою енергією, яка нас рухає. Тому, може, перше – це цінності, це час цінностей. Друге, я би казав так, що нам треба кожен день бути уважними до плекання стосунків. І знову, в кожного це можуть бути дуже різні речі. Може з того, що ми просто вітаємося більш уважно, що ми дивимося, просто заглядаємо в очі один одному, коли ми кажемо «добрий день, як справа», а не просто «привіт» і навіть не помічаємо один одного. Що це можуть бути якісь маленькі речі, чи просто випити каву і справді послухати один одного. Не просто там тільки говорити, що тобі хочеться, але послухати. Не просто ти як, але ти як справді. І бути один. Але теж і шукати, деколи це означає шукати простір, де ми творимо стосунок, де ми ділимося. Так як я кажу, наприклад, в нашому центрі, що ми виділяємо окремий час просто поділитися, сісти в коло і поділитися. І знову, якщо це йдеться про сім'ю, то ми теж розуміємо, що стосунки в сім'ї, вони не стаються просто так, але ти себе кожен день питаєш, а що ти робиш, щоб цей стосунок побудувати, Що ти робиш, що ти плануєш. Тобто нам треба ставитись до цього дуже стратегічно. Дуже стратегічно. Я мав нещодавно такий гарний досвід з донькою і з сином. Я з кожним з них окремо пішов в похід гори. І це стратегічне рішення. Хто переміг? Не хто кого, разом, в парі мається на увазі. Один день там з донькою ми ходили на Парашку, другий день з сином на Боршавський хребет. Але суть є, що це час не просто піти вгору, не просто вийти на вершину, а головне це разом це робити. Знаєте, це час, це стратегічно знайти простір, де не тільки ми маємо ціль вийти,
але де насамперед ціль бути разом в цій подорожі. І в цій подорожі говорити, ділитись, слухати, мріяти, знати один одного краще. Бо ми можемо жити під одним дахом і не знати один одного, і не відчувати один одного. Тому нам потрібно мати цей другий компонент – час стосунку. Антропологи називають його час біля багаття, бо вони кажуть, що мисливці-збирачі, от у них вдень є там умовно полювання, збирання корінців, але вони кажуть, ввечері, коли вони збираються біля багаття, що в них зовсім інші розмови. І мене це дуже зацікавило, що в них інший тип розмови. Вдень це так якби про де вполювати, де знайти, там про бізнес, умовно кажучи. А біля багаття вони розповідають історії, біля багаття вони співають, біля багаття вони згадують померлих, біля багаття вони розповідають якісь там міфи і так далі, і так далі. І нам потрібно відчувати важливість цього часу біля багаття, де ми відчуваємо один одного. Тому це час такого ділення. Це друга річ. І я думаю, третя річ для спільноти, і це може звучати дивно, але спільноту теж будує не тільки час, коли ми ділимося, слухаємо, розділяємо біль, але час радості або час святкування. І з точки зору психічного здоров'я ми розуміємо, що вміння культивувати радість є дуже-дуже важлива. Тому що радість, надія, позитивні емоції, вони дають нашому тілу дуже важливі сигнали. Вони дають знати, що зараз все є добре, або зараз є щось добре. І коли є щось добре, то дослідження показують, що наше тіло і психіка переходить в інший режим. Не в режим, де є небезпека, як на ній зосередитися, як про неї думати, а в режим відновлення, зцілення, наповнення ресурсами, креативності, щось творити, будувати стосунки. Тому нам теж дуже важливо, бо війна може це дуже легко забрати. І деколи ми навіть можемо казати, я не маю права порадіти чи посвяткувати, бо там хтось на фронті. Але це потрібно і на фронті, і всюди. Нам дуже важливий цей час вдячності, час надії, час радості. У нас був такий гарний досвід в УКУ, ми поїхали, в нас є так звана літня школа, і там група різних фахівців УКУ поїхала літом. І я вже 2 літа їжджу на цю літню школу. То перший раз, як ми поїхали, то 2 роки тому, хтось засік час, 5 годин нон-стоп співали. І це так спонтанно. Це таке було відчуття, що ми настільки спраглі, бо в тому стресі, знаєте, в цьому постійній залученості в війну, всі ці відповіді на виклики, що нам теж так важливий час, коли ми можемо просто разом співати. І нам навіть не треба нічого говорити. Пісні все розказують. Вони засвічують зорі, вони ділять нас емоціями. Але в чому суть пісні спільної? Що ми відчуваємо теж єдність. І ми вивільняємо, і ми радіємо. Бо багато пісень є життєствердних, таких радісних, часом жартівливих. Тому нам теж дуже важливо культивувати час, коли ми разом святкуємо життя, коли ми разом відчуваємо і висловлюємо вдячність, ділимося теж чимось добрим і радіємо цим. Це дає нам сили. І оцей час цінностей, час спілкування, ділення, час святкування, вони тоді творять спільноту, яка готова братися до праці і працювати, і має стійкість, і має енергію. Дуже дякую вам. Останнє запитання. Якби вас попросили одним реченням пояснити, чому майбутнє процвітання і виживання України полягає в плеканні і будуванні спільнот, що би ви відповіли? Я колись читав дуже гарну книжку психотерапевтки з Східної Німеччини. Їй повторно снився сон, що вже нема Берлінської стіни, і вона хоче перейти в Західну Німеччину, і кожен раз стикається з невидимою мембраною, яка її відкидає. І я думаю, що ми, українці, маємо часто це відчуття. Нам здається, ось, Ющенко переміг, знаєте, революція завершилась перемогою, все, двері в майбутнє відкриті, начебто диктатора нема, Янукович втік, ніби іди, ніби тебе нічого не обмежує, але є невидима стіна. І оця мембрана, цей такий, знаєте, ця невидима стіна, вона є з наших індивідуальних і колективних оцих ментальних моделей.
І щоб перейти в те майбутнє чи в ту реальність, про яку ми мріємо, має відкритись портал. І ви знаєте, в всіх казках перед ким відкривається печера? Перед героєм, який має чисте серце, світле серце, або перед групою друзів, які мають чисті серця, світлі серця. І я думаю, що насправді ми можемо пройти і опинитись в тому майбутньому, про яке ми мріємо, тільки тоді, коли ми будемо спільнотою людей. Спільнота людей, вона формує оцей портал, через який ми можемо увійти в цю реальність і не просто десь колись за тисячі років, а вже сьогодні там опинитися. Про спільноту людей на планеті людей ми говорили із психотерапевтом, директором Інституту психічного здоров'я Українського католицького університету Олегом Романчуком. Мене звуть Володимир Біглов. Побачимося, тримаймося і братаймося.